Чого не можна робити в зоні бойових дій? У разі, якщо ви опинилися у зоні бойових дій, слід дотримуватися правил, що можуть врятувати вам життя. Не можна підходити до вікон, якщо чуєте постріли. Спостерігати за ходом бойових дій. Стояти чи перебігати під обстрілом. Конфліктувати з озброєними людьми. Носити армійську форму або камуфльований одяг. Демонструвати зброю або предмети, схожі на неї. Підбирати покинуті зброю та боєприпаси. Якщо ви знайшли такі, огородіть їх, залиште на місці і повідомте про це за телефоном 101 чи 102. Як діяти, якщо почався обстріл? Артилерійський обстріл – це найнебезпечніший вид обстрілу, в результаті якого можливі чисельні жертви. Коли починається такий обстріл, можна почути віддалені звуки пострілів, гуркіт та спалахи випуску ракет. Якщо ви почули свист снаряду, шурхіт, а через 2-3 секунди вибух, одразу падайте на землю. Не панікуйте, озирніться довкола та знайдіть місце, де можна сховатися. Місцями для укриття є бомбосховища, підвали будинків, підземні паркінги, підземні переходи, підземні станції метро, будь-яка канава, траншея чи яма, широка труба водостоку, максимум на 3-4 метри, місце вздовж широкого бордюру та паркану, оглядова яма відкритого гаража чи СТО, каналізаційні люки поруч із вашим будинком. Якщо в полі зору немає укриття, куди можна швидко перебігти, ляжте на землю, закривши голову руками. Відкрийте рота. Це захистить вас від контузії при близькому розриві снаряду чи бомби. За можливості, щільно притуліться до бордюру, паркану або бетонної конструкції. Якщо під час обстрілу ви знаходитесь в транспорті, вимагайте негайної зупинки. Біжіть далі від дороги, багатоповерхівок, промислових об'єктів. Ляжте на землю, озирніться, шукайте більш надійне укриття поруч. Якщо обстріл застав вас в багатоповерхівці, негайно зійдіть в підвал. Якщо він відсутній або зачинений, спустіться на перший поверх. Якщо артилерійський обстріл застав вас у будинку, перейдіть в кімнату, віддалену від напрямку обстрілів. Лежачи або сидячи, притуліться до несучої стіни. Найчастіше осколки потрапляють у приміщення через вікна. Завчасно заклейте скло скотчем або забарикадуйте шафами. Це врятує вас від уламків. Якщо обстріли постійні, забарикадуйте вікна мішками з піском, важкими меблями, речами. У приватних будинках можна використовувати льох, але його може завалити. Тому залиште у будинку на видноті помітний плакат із інформацією, де ви знаходитесь. У підвал візьміть телефони, павербанки, запаси води та документи. Після закінчення артилерійського обстрілу зачекайте приблизно 10 хвилин. Обережно підніміться, огляньте місцевість навколо себе, пересувайтесь повільно, уважно оглядайте маршрут. Ноги ставте на вільну від уламків поверхню. Не піднімайте з землі жодних предметів. Бойові елементи зазвичай розриваються під час падіння, але можуть вибухнути пізніше, у руках від найменшого дотику. Бережіть себе і будьте пильними.